час підбити підсумки першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Україна вшановує пам'ять героїв Іловайської трагедії. Сьогодні минає 3 роки від дня, коли українська армія зазнала найбільші втрат за час війни на Донбасі. У ці хвилини у Михайлівському соборі розпочинається поминальний молебень. Біля собору облаштували відкриту експозицію – вказівники населених пунктів серед засохлих соняшників. Вона символізує шлях смерті, який пройшли наші воїни 2014 року. Тоді під Іловайськом наші солдати опинилися в оточенні ворога, і росіяни пообіцяли створити «зелений коридор» для українських військ. Та коли колони наших бійців беззбройні почали виходити, російські окупанти їх впритул розстріляли. В Іловайському котлі загинуло 366 військових, 429 було поранено, 300 потрапили в полон. 8 армійців бойовики і досі тримають у заручниках. Генпрокуратура України головним винуватцем трагедії називає військове командування Росії. Усі матеріали розслідування передали до Офісу Міжнародного кримінального суду в Гаазі. У Дніпрі на Краснопільському цвинтарі вшанували пам'ять полеглих під Іловайськом панахидою. Саме на цьому кладовищі поховано найбільше героїв, які загинули на Донбасі. Понад 100 військових досі не ідентифіковані. На алеї невідомих солдатів зібралися родичі, друзі і небайдужі містяни. Своїх побратимів вшанували хвилиною мовчання службовці оперативного командування «Схід», бійці 39-го окремого мотопіхотного батальйону і 93-ї бригади. В армію його не брали, він же сирота. Обводив мені всі воєнкомати. Хотів. Це в нього бажання було. Він ніколи не унивав. Бабулечка, бабулечка, бабулечка. Я говорю, ти ж смотри мені, ти будеш мною гордитися. На сході країни бойовики продовжують порушувати шкільне перемир'я. На Донецькому напрямку напруженого залишається ділянка в районі Авдіївської промзони. Вночі противник застосовував там гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Також ворог обстрілював шахту Бутівка, Майорськ і Зайцеве. Втрат серед українських армійців немає. На Приморському напрямку ввечері противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів по околицях Водяного та Широкіного. На Луганському напрямку великокаліберний кулемет і стрілецька зброя бойовиків працювали неподалік Станиці Луганської. Враховуючи пряму загрозу життю наших військових, сили АТО 4 рази відкривали вогонь у відповідь. Режиму тиші на Донбасі немає. На окупованих територіях чимало злочинів із застосуванням зброї. Про це йдеться у спільній заяві лідерів Німеччини і Франції Ангели Меркель і Еммануеля Макрона. Вони закликали сторони конфлікту виконати усі зобов'язання щодо припинення вогню на Донбасі. Нагадаю, 25 серпня учасники нормандського формату домовились про режим тиші в зоні АТО. Пізніше це узгодила і тристороння контактна група. У відповідь на заклик Макрона і Меркель Петро Порошенко доручив керівництво Збройних сил неухильно дотримувати режиму тиші. У Фейсбуці президент привітав спільну заяву лідерів Франції та Німеччини і наголосив, що передусім вона адресована Путіну, бо саме Росія, як країна-агресор, відповідає за припинення вогню з боку бойовиків. Росія заплатить за кожен зруйнований дім і за кожного вбитого українця, переконані ветерани АТО і переселенця з Донбасу. У Європейському суді вже кілька десятків позовів від простих людей, що постраждали від російської агресії. Як працює цей юридичний механізм і про перші перемоги наших земляків Олена Мандалюк. Олександр Коломійцев з Луганська. Одразу після початку боїв на Сході добровольцем захищав свій край. Зараз воює з Росією як країною-агресором у судах. Чоловік через збройний конфлікт втратив престижну роботу та будинок. Його захопили бойовики. У мене мілися необхідні, скажімо, документи, от, які були ізвлечені з моєго дому. Тобто це документи російських солдат, які у мене знаходились в домі. На жодне із судових засідань інша сторона процесу представники посольства Російської Федерації не прийшли. Слухання у Сватівському суді Луганської області тривало 8 місяців. І в травні цього року Олександр відзначив маленьку перемогу. Встановити факт вимушеного переселення коломійця Олександра Анатолійовича 19 липня 1937 року народження. В червні 2014 року з окупованої території Луганської області України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зараз переселенець подав ще один позов. Тепер вимагає компенсації 2,5 мільйони гривень.
На сегодня наложен арест порядка 3 миллиардов долларов на тот кредит, который получала Украина с российской стороны. То есть есть юридический механизм возврата финансов. Тетяна Сердюкова першою в Дніпрі довела через суд провину Росії у загибелі її сина Євгена. Він поліг 31 липня 2014 року у боях за місто Шахтарськ. Встановлений юридичний факт, який дасть можливість встановити статус загиблого як жертви міжнародного збройного конфлікту. Вже у 18 регіонах України судами була визнана агресія Росії на сході України. На черзі близько 100 позовів як від переселенців, так і від батьків загиблих бійців. Я думаю, що це якраз і буде пріоритетом в діяльності цих осіб, щоб стягнули компенсацію на користь постраждалих, на користь батьків загиблих саме з Російської Федерації. Це також цілком можливо. У Європейському суді з прав людини вже зараз є кілька десятків позовів від простих громадян України. Вони вимагають, аби Росія заплатила за втрачені життя та скалічені долі. Олена Мадалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Столичні волонтери переобладнали 3 старих евакуатори на військові машини для українських морпіхів. Вживані форди для наших бійців передав американський солдат. Машини вже встигли побувати в зоні бойових дій. Тепер конструктори їх полагодили і додали нового оснащення. А одну з автівок охрестили корветом на честь бойового корабля. В Штатах ці машини вони використовувалися в качестві евакуаторів техніки. Колись евакуатор, а тепер бойова машина для українських бійців з турелью для кулемета на дистанційному управлінні. Крупнокаліберний пулемет Володимирова танковий, який використовується на БТРах і БРДМах. Перетворення автомобіля з цивільного на бойовий – справа рук Івана і команди конструкторів. Свого часу чоловік і сам пішов на Донбас добровольцем, а нині допомагає волонтерам переоснащувати машини на зразок цієї. Ветеран американської морської піхоти. Купив 3 таких одинакових автомобіля і подарував нашим морським піхотинцям. Така машина от по факту стоїть порядка 50 тисяч доларів. Тобто нам вона досталася абсолютно безплатно, як гуманітарна допомога. Ми її офіційно розтаможили, поставили на баланс воїнської частини. Машина прибула в Україну ще рік тому, кажуть волонтери, і майже зразу вирушила в АТО. Вона від'їздила свою ротацію під Водяном, це маріупольське направлення. Возила там боєприпаси, використовувалась як грузовик, в тому числі і для перевозки личного составу. Потім автівку вирішили удосконалити, встановити кулемет та камеру-тепловізор. У польових умовах перевірили і взялися до справи. Гроші для цього збирали всім світом. Зараз хлопці пішли на ротацію, відповідно, є час якраз підготуватися до наступного виходу. По максимуму постарались вложити все в цю машину, для того, щоб вона могла спасати життя наших хлопців на фронті. Автомобіль військові назвали корветом на честь бойового корабля. За 2 тижні ця машина і ще 2 переобладнаних форди вирушать на фронт. Загалом команда волонтерів уже передала українським бійцям більше 10 оновлених машин. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Проросійських інтернет-пропагандистів викрила Служба безпеки України. Вони поширювали антиукраїнські настрої у соцмережах, закликали людей виступати проти української влади, брехали про війну на Сході, нахвалювали російський режим і вмовляли користувачів підтримувати бойовиків на Донбасі. Агітатори працювали у 9 областях України. Платили їм куратори з російських спецслужб. Пропагандистів затримали і судитимуть за державну зраду і за зазіхання на цілісність і недоторканність України. Использую свой аккаунт. С 2014 года я активно распространяла информацию в сети об ущемлении русскоязычного населения Украины. Мне было поручено найти в соцсетях лиц, которые бы за денежное вознаграждение могли устроить провокации. Канал постачання екстазі із Західної України перекрила поліція у Дніпрі. Незаконний бізнес організувала місцева жителька. Вона регулярно отримувала з Івано-Франківська посилки психотропними пігулками. Потім продавала їх через інтернет. Вдома у жінки знайшли наркотиків на 50 тисяч гривень. Усе вилучили, затримання світить до 8 років за ґратування. Без рідної школи залишилися діти у селі Топилівка на Черкащині. Депутати райради її оптимізували через брак фінансування. А усіх топилівських учнів постановили перевести до сусіднього села. Батьки і вчителі оббивають пороги чиновників, щоб ті скасували своє рішення. Ось вересень.
Відмінниця Юля на класному календарі виставляє дату початку нового навчального року. Її п'ятий клас, хоча й невеликий, лише 7 учнів, але таки рідний, каже дівчинка. Та 1 вересня цих дітей можуть перевести до іншої школи, сусіднє село Боровиця. В червні нам сказали, що можуть школу закрити, але остаточного рішення нам не говорили. То я не знаю. У Топилівці навчалося 39 дітей. Ще 20 ходили в садочок у приміщенні школи. До 2010 року заклад був на балансі сільради. Потім його передали Чигиринському райвідділу освіти. Відтоді це вже друга оптимізація. Спершу забрали дітей з 9 по 11 класи. Тепер залишились лише початкові. Закуплено умивальні, щоб для діток коло туалета. Закуплені обої на дитячий садочок, на ігрову кімнату. Весь цей будівельний скарб закупили на кошти батьків та спонсорів. Ніхто до кінця не вірив, що школу закриють, тож готували класи до навчання. Новина про те, що рішення депутатів райради остаточне, приголомшила всіх. Після оптимізації майже всіх працівників скоротять. Вони сказали попередження про можливе скорочення. Але ж я не знаю, вони повинні були попередити за 2 місяці ще дуже остаточно, що роботи не буде, школи. Ну, наприклад, добре, мене не попередили як працівника, але батькам вони повинні щось були сказати, що там люди добрі, забирайте документи. Директор закладу з рішенням депутатів ознайомлена, але що робити далі, не знає. У районному відділі освіти пояснили, на утримання Топилівської школи не вистачає грошей. Нам сказали, відшукуйте кошти. Ну, якщо хочете, щоб була школа, відшукайте, щоб вам спонсори допомогли отримати вас. У районному відділі освіти виправдовуються. Державна субвенція дозволяє витрачати на одного учня лише 14 тисяч гривень. А в Топилівській школі на кожного йде майже 40. Та ще й зарплати вчителів зросли. З районного бюджету виділити додаткові кошти ще вже неможливо, оскільки район є майже на 90% дотаційним, і коштів в районному бюджеті не вистачає. Депутати Чигиринської райради могли б скасувати своє рішення на останній сесії. Та оскільки батьки та директор не знайшли додаткового фінансування, це питання навіть не розглядали. Тож 1 вересня заклад найімовірніше відчинить свої двері лише для першачків. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Інтерактивну парту для учнів з особливими потребами придумала вчителька з Києва. Свій винахід збирається впровадити у навчальну програму і навіть виграти з ним національну премію Global Teacher Prize. За можливість потрапити на міжнародний вчительський форум у Дубаї і отримати приз у 100 тисяч гривень, змагаються педагоги з усієї України. Чим дивують сучасні освітяни, розкаже Анна Демиденко. Будемо працювати, щоб почути у кінці, що всі діти молодці. На стару перероблену парту пані Ірина чіпляє тканину для вибивання, а потім легко переставляє верстат для ткання. Корекція рухів для дрібної моторики пальчиків, кісті рук – це дуже якраз так зручно. Ще до своєї інтерактивної парти Ірина розробила 3 матчі для канви, аби діти вчилися вишивати та пришивати гудзики. В закладі купили парти, а ці старі парти треба було їх кудись дівати. Тоді винахідлива вчителька праці підняла стільницю, вирізала середину і підлаштувала все під своїх особливих учнів. Стара парта перетворилася на інтерактивну дошку для творчості. Я виховую своїх дітей, щоб вони були працездатними, а будуть тоді, коли вони знайомі з багатьма різними видами рукоділля, з іншими видами художньої творчості. А що тобі найбільше подобається на уроках робити? І аплікацію, малювання, і читати, писати. У маленькому кабінеті трудового навчання Київського спеціалізованого навчально-виховного комплексу від кількості яскравих виробів розбігаються очі. Валяння, декупаж, оригамі – усе це вже вміють першачки. Старші класи створюють справжні шедеври. Особлива школа, тому що діти з 1 класу, от ми в підготовчому були, діти, які практично не ходили, не розмовляли, ну і так далі. Вони настільки змінюються з кожним роком, і зараз вони кардинально змінюються. Ірина Миколаївна пристосовує дану дитину до
до свого уроку і дає певні якісь знання, певні ази, яким чином можна використати навіть от ті неслухняні такі ручечки. Ми наш досвід можемо передати і іншим закладам, як в межах Києва, так і в Україні. У підсобці Ірини удосконалений прилад для трудового навчання. Його показувати на камеру поки що не хоче. Він має пройти атестацію, а потім, як мріє вчителька, з'явитися в кожному інклюзивному класі. Для нас важливо те, який внесок вчитель робить не лише у свій клас, а у місце, де він чи вона проживає, у селище, у містечко, а можливо і для всієї країни. І це дійсно більше, ніж просто якісне викладання свого предмету. Поділитися своїми напрацюваннями учителька планує з колегами, які працюють у спеціалізованих закладах інших міст. Сподівається потрапити до двадцятки фіналістів Нобелівської премії для педагогів-новаторів і презентувати свій винахід на конференції в Одесі, що пройде у вересні. Анна Демиденко, Геннадія Нікеєнко, новини телеканал Інтер. Рада безпеки ООН сьогодні проведе екстрене засідання у зв'язку з черговим запуском балістичної ракети Північною Кореєю. Раніше з такою вимогою до Радбезу звернувся уряд Японії. Токіо закликає світ посилити тиск на Пхеньян. Напередодні з території Північної Кореї запустили ракету, яка перетнула повітряний простір Японії, пролетіла 2,5 тисячі кілометрів і впала у Тихий океан. Японський прем'єр Сіндзо Абе назвав це випробування КНДР небувалою і серйозною загрозою миру в регіоні. Дональд Трамп сподівається на покращення відносин США та Росії. Про це американський президент говорив напередодні на брифінгу у Вашингтоні. Трамп наголосив, що з Росією варто порозумітися лише через те, що це піде на користь світові. Я сподіваюся, що США одного дня таки матимуть хороші стосунки з Росією. Це ядерна країна, це держава, з якою нам варто порозумітися. Я думаю, це сприятиме миру у всьому світі. Нагадаю, днями спецпредставник США Курт Волкер заявив, що хороші відносини між США та Росією неможливі, допоки на українському Донбасі не запанує мир. А для цього Москва має виконати взяті на себе зобов'язання відповідно до Мінських угод. Дональд Трамп зняв усі обмеження для поліції на військову зброю. Про це заявили у Білому домі. Заборону запровадив Барак Обама після протестів через вбивство поліції темношкірого підлітка у 2015-му. Правоохоронцям заборонили мати на озброєнні бронетранспортери, гранатомети, великокаліберну стрілецьку і іншу армійську зброю. Обама також змусив полісменів пояснювати необхідність користування гелікоптерами і світлошумовими гранатами. Указ Трампа скасовує всі норми, що обмежують доступ поліції до зброї. Життя 10 людей забрав ураган Гарві в американському штаті Техас. 5,5 тисяч американців лишилися без даху над головою. Людей розселили у тимчасових таборах. А в сусідній Луїзіані оголосили надзвичайний стан. Цей штат у зоні ризику удару стихії. Нині там вирують потужні зливи, але про масову евакуацію поки що не йдеться. До 150 людей зросла кількість постраждалих від хімічної хмари у Великій Британії. Серед них чимало туристів. За фактом отруєння розпочали розслідування. Напередодні хмара невідомого походження накрила територію в районі пляжу Бірлінгем, що у східному Сасексі. Люди почали скаржитись на задуху і біль в очах. Кажуть, у повітрі був відчутний запах хлору. Наразі хмари вже не видно, відпочивальникам дозволили виходити на пляж. Судно з мігрантами перехопила берегова охорона Лівії. 120 біженців прямували до Італії, та допливти їм не вдалося. Двигун їхнього човна виявився надто слабким, щоб перетнути Середземне море. За словами одного з біженців, місце на цій переправі він купив у контрабандистів за 1500 доларів. Після рятувальної операції мігрантів доправили до центру тимчасового утримання у Триполі. Міні-будинки для ветеранів безхатченків зводять американські школярі. Дітей на добру справу надихнув волонтер із Лос-Анджелеса, який свого часу сконструював невеличку хатинку для жінки з вулиці. А нині з таких будинків виросло ціле містечко. Швидко, дешево і практично. Міні-будинки для безхатьків ветеранів зводять переважно з дерева. Елвіс Саммерс уперше взявся за цю справу 2,5 роки тому. Якось він вийшов із свого будинку і побачив жінку, яка спала просто неба.
Смокі, так звали жінку, було близько 60-ти. Вона жила на вулиці і спала просто посеред бруду. Усі навколо знали її, але піклуватися про неї не надто поспішали. Вигляд в неї і справді був кепський. Це відлякувало перехожих. Тоді я вирішив для неї першою звести такий будинок. Після першої вдалої спроби американець вирішив не зупинятися. Знайомився з безхатьками прямо на вулиці і здебільшого допомагав ветеранам, які з різних обставин опинилися на вулиці. Ніхто не має бути безхатченком і жити в самотній в одній з найбагатших країн світу, адже у кожного має бути місце, куди він може повернутися. На канікулах школярі зголосилися допомогти волонтерові і зібрали за 6 тисяч доларів на добру справу. Дітей робота захопила. Бачили б ви їхні обличчя, коли зводилися стіни. Вони кричали: «О, ми справді це зробили!» Коли мені сказали, що учні 4-х і 5-х класів хочуть допомогти, я дуже зрадів. І, звісно ж, сказав, що в такому разі ми спорудимо ще більші хатинки. Міні-оселі вже й важко нині назвати міні. За розміром вони побільшали утричі. Я вражена. Мені все подобалося від самого початку, коли ми працювали над стелею і стінами. І як потім усе це склалося, ніби у конструкторі. Це так приємно будувати щось для людей, які допомагали нашій країні. Такий досвід є не в кожного. Нині у проєкті задіяні 135 школярів. Разом з ними працюють також 15 студентів. Роботи ще чимало. У планах команди також облаштувати душові кабіни і перукарню у парковому містечку для безпритульних. Загалом Саммерс разом із помічниками вже спорудив 42 міні-будинки. Вони легко розбираються і у разі потреби їх можна перевести у зручне для господаря місце. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. На півдні Чилі в регіоні Лос-Ріос невідомі підпалили майже 30 вантажівок із лісом. Правоохоронці заявляють, що пожежу влаштували 7 людей. Вони були озброєні і в масках. Двоє знешкодили охорону, решта підпалили автівки. Поліція підозрює представників корінного народу – індіанців мапучі. Лідер ж індіанців причетність своїх людей до нападу заперечують, а винними називають радикальних екстремістів. Раніше вже траплялися такі інциденти. Майже 2 тижні тому сепаратистське угруповання індіанців Вичана Укамапу підпалило 18 вантажівок. У Китаї жінка провалилася у метро під землю. Сталося це у провінції Гуандун на півдні країни. Пасажирка надійшла до ескалатора кілька кроків, як під нею обрушилась підлога. Її супутник намагався втримати жінку, але марно. Витягти бідолаху допомогли перехожі. Вона дивом не травмувалася. Чому працівники метро вчасно не замінили зламану плитку, тепер з'ясовує поліція. У Єлисейському палаці новий мешканець. Пес на прізвисько Немо став новим членом родини президента Макрона. Собаку взяли з притулку. Він не чистокровної породи, а метис лабрадора і брюссельського грифона. Перший дебют на червоній доріжці у чотирилапого Немо був напередодні. Він супроводжував господаря під час зустрічі з президентом Нігерії. Немо не перший хвостатий мешканець Єлисейського палацу. До нього там жив чорний лабрадор Франсуа Оланда. І на цьому я дякую вам за увагу і прощаюся до 17:40. Вдалого вівторка.